Так сказали мешканці і влада. Будівництво спорткомплексу на стадіоні та стадіону біля 18-ї школи і ні, говорить Вінницький апеляційний суд. Своєю ухвалою він скасував рішення міської ради про виділення земельної ділянки під забудову. У мерії здивовані цим, адже 2 місяці тому люди в суддівських мантіях визнали дії влади правоправними. Що ж змусило Феміду змінити думку? Та як на це реагують вінничани, з'ясовувала Слава Зарубінська. Вінничанка Лариса Килимник разом із сусідкою не приховують емоції щодо стадіону, які зводять неподалік їхнього будинку. Кажуть, те, що побачили, перевершило їхні сподівання. Ми з сусідкою прийшли подивитися на стадіон. Нас пропустили. Ми прийшли, подивилися. Дуже гарно. Ми від всієї душі. Ми дуже раді, що в нас такий гарний стадіон зробили. Пані Лариса зізнається, майже всі сусіди були за будівництво спорткомплексу біля 18-ї школи. Ті, хто проти, це переважно люди старші, які вигулювали чотирилапих на стадіоні, де зараз споруджують багатоповерхівку. Дом строїться теж, він нікому не мішає, ні дев'ятиэтажки не мішає, ні міліцейському домі не мішає. Там була спортивна колись площадка, але там зараз болото, собаками гуляли. Там зараз калабані, там невозможно, а построїться дом, він його зроблять гарно, благоустроюють, дерева понасаджуються, все буде добре, хай не переживають. Жінки не приховують, обурені рішенням суду від 10 липня, що по суті зупиняє будівництво. Здивовані цим і у мерії, адже 14 травня Вінницька Феміда визнала дії міської влади правомірними при виділенні земельної ділянки під забудову. Рішення від 14 травня набуло законної сили, і суд був зобов'язаний його покласти в основу, скільки там встановлені факти. Тому для мене це все абсолютно дивно, дуже дивна ситуація. Яким чином можна було при рішенні, яке набуло законну силу, приймати рішення зовсім протилежного змісту. Не може суд, не має права на одну ту саму тему між тими сторонами приймати зовсім протилежне рішення. Процедура оскарження може тривати роками, кажуть представники влади. Тож притримуватись будуть першого рішення суду. Багатоповерхівку і стадіон продовжать будувати. Дренажні системи і покриття, і захист. Якщо ви бачите, сьогодні пройшов дощ, стадіон майже вже сухий, буквально півгодини назад. Тобто система працює і працює нормально. Входимо вже в притулок до цього дитячого майданчика. Там 260 квадратних метрів. Готовність стадіону наразі складає майже 80%. Його та дитячий майданчик, попри судову заборону, все ж планують завершити до 1 вересня. А от нинішню ухвалу апеляційного мерія збирається оскаржити. Ростислава Зарубінська, Володимир Хірявенко, телеканал «Віта».